Вибори не за горами, тому кандидати вже наповно розпочали агітацію. Найзапекліша та найцікавіша боротьба відбуватиметься на мажоритарних округах. Максим Бурбак, Микола Федорук та Олександр Фещук представили свою політичну силу. Цього разу вони йдуть на вибори самовисуванцями від партії «Народний фронт». Традиційно зустріч розпочали з власної похвали та обливання брудом конкурентів. Ними виявилися колишні соратники, представники блоку Петра Порошенка. Володимир Куліш на 204-му окрузі, Іван Рибак на 202-му. Якщо він йде вже від партії, яка виграла, тобто від президентської партії, але все ж таки треба відповідати за свої особисті вчинки. Ти ж йде мажоритарщиком також. Ти повинен розказати, як ти приймав свою участь у засіданнях сесії обласної ради, не голосуванням і не підтримкою чисельних звернень депутатів обласної ради від опозиційних фракцій стосовно скликання позачергової сесії. Він не має ніякого відношення до Буковини, бо це можна по-різному, як кажуть, оцінювати, бо він взагалі з Франківська. Але його звідти ніхто там його не сприймав, хоча він хотів ще при попередній владі там балотуватись. І яким чином він сюди, як кажуть, прийшов, і хто його далі просуває, і хто за ним стоїть, і як він попав в останній момент у список до блоку Порошенка? Багато говорили і про важкі часи для країни, та найголовніше цікавило людей, що зробили для Буковини народні обранці за 2 роки каденції. Тут політики виявились не такими багатослівними. Конкретних прикладів роботи привели небагато. Та на сайті Верховної Ради можна побачити справжню картину їхньої роботи. Скільки законопроєктів вони подали, що з них прийнято та яку активність проявили впродовж 2 останніх років. Олександра Фещука лише одна постанова та один виступ. За ініціативи Миколи Федорука було прийнято всього 2 акти, та й то один з них у співавторстві. Сьогодні в мене прекрасний контакт з керівництвом міста і вдалося допомогти. До речі, уряд, це тут також дуже важливо, уряд виконав всі свої зобов'язання перед місцевим бюджетом. Ми в грудні місяці заступили 2012 року, а наступний листопад ми зустріли вже на Майдані. Що можна було зробити опозиційний, як опозиціонер, я міг робити, але нас ніхто не чув. Обговорювали на зустрічі і нещодавно прийнятий закон про очищення влади. Микола Федорук, хоч і колишній комуніст, він очолював першотравневий райком партії, як нинішній нардеп та кандидат у майбутній парламент, під дію закону не підпадає. Воно не розповсюджується. Я 6 разів проходив люстрацію. Незручним виявилося для нардепів і питання про компенсацію за оренду житла. Це 15 тисяч на місяць. Серед 15 депутатів, вихідців з Буковини, таку допомогу отримали лише 3 чернівецьких народних обранців – Федорук, Фещук та Бурбак. Вони скаржаться, що їм ці гроші були необхідні, адже у Верховній Раді скоротили надбавки до зарплати. Фактично, доплати вони не отримують останні 3 місяці, хоча компенсацію на житло одержували майже 2 роки. Оце маніпуляція, тому що ви маєте не жити. Ну так давайте ми візьмемо за свої гроші. Знаю, що зараз зняли всі доплати, зняли половину цих... Ну ми зараз отримуємо 4600. Половину помічників зняли, так? До речі... Зарплату. Верховна Рада... Получали 12. ...в лютому місці зробила все, щоб зменшити фінансування. Та основну оцінку роботи депутатів дадуть чернівчани під час виборів, які відбудуться 26 жовтня. Ось тоді й побачимо, чи люди обиратимуть за принципом «старе перевірене», чи проявлять своє бажання бачити нові обличчя в парламенті. Аліна Олевич, Максим Димко, Чернівецький промінь.